За почти 75 дней мы перевезли почти 10 тысяч человек. After these 2 months, we know that we take care of 79,000 of people. Извичайно 24 числа життя було до і тепер. Это просто сели бусик, начали возить людей. 5-6, иногда 7 часов просто ожидания на границе. В кожному голові був хаос, ми ніхто не знав, що робити і як діяти в даній ситуації. And everyone was like, look at this, it's happening. I was like, oh shit. I want to understand the craziness of this war against Ukraine. Багата кількість дуже різних, дуже крутих людей насправді з усього світу. Ми патріоти здесь, ми вважаємо, що наша робота важна, нужна. My profession actually is a psychologist, but now I'm full-time here. Я поняла, що я не зможу просто знаходитися вдома, я должна кому-то помогать. The opportunity to come to Poland or go to Ukraine and help happen, I said no problem, I'm here. Наша країна буде абсолютно іншою і новою, процвітаючою Україною. Це дасть можливість людині почути тепло, яке прийшло з маленької холодної країни.